оченята, ти наша пташка, будь завжди з нами, будь ласка. Дорогі діти, сьогодні на нашій планеті дітей ми спробуємо допомогти маленькому звіряткові зрозуміти самого себе, зрозуміти і знайти, тому що воно розгубилося і не знає, хто ж воно таке. І для цього я запросила у студію нашу давню гостю, пані Олю Банах, педагога, психолога і просто маму. Отож, пані Олю, вам слово. В моїх руках сьогодні є книжечка, яка називається «Маленький я є я». Розповідь про маленьке звірятко, яке себе шукало, хто ж воно таке, написала Міра Любе, а переклала Наталка Лозинська, а поетичний переклад зробив Ігор Калинець. Серед квіття, розмаїття, поміж стебла, поміж віття, розгулялось серед дня кольорове звіреня, що метеликам радіє, слухає, як пташка піє, і радіє тим забавам, та небавом, та небавом. І зненацька якась жаба дуже хвацька запитала: «Хто ти ж? Хто ти ж? Що саме-саменьке ходиш?» Звіреня завмерло раптом, витріщилося не на жарти і сказало: «Я не знаю». «От такої! Як не маєш свого імення чи забуло?» каже знову та жабуля. «То ти глупе, наче пень! Дзень!» На барвистім килимочку звіреня не стулить очка, бо в нікого запитати і в нікого не дізнатись. Хто ж таке воно? «О! Вам добрий день, пані матко! І привіт тобі, лошатко, ви ось дві тваринки рідні. Певно, я на вас подібне. Круть і верть, туди й сюди. Так і сяк, як не крути. Я не знаю, хто ж бо я на ім'я». «Гей, мале, — лошатко каже, — щось таке є, що нас в'яже. Наші гриви є подібні, розвіваються на вітрі. Але ноги коротенькі, але вуха задовгенькі. Ти кумедне, ти потішне, не таке, як ми, а інше. Мукнула й собі корова. Му, хто воно то безроге? І коза тоді, й вівця. Хто ж воно, проява ця? Мовить всяк, кому не лінь. Це не кінь. Хлюб і хлюб ото на морі, плине човник кольоровий. Звіреня пливе у ньому, кличе рибку кольорову. «Гей, добрий день, люба рибко, кинь на мене оком швидко, збоку, спереду, зізаду, розкажи мені до ладу, чи у мене є ім'я, хто ж бо я?» Хлюб і хлюб отак на морі, човник плине кольоровий, і відносять його хвилі, де аж птахи білокрилі вкрили острови скалисті, й на звіра в човні барвистім здива дзьобики розкрили. «Ой, ви птахи білокрилі, хочете мені вповісти, хто це я, таке барвисте?» І звереня до них веслує, скоро-скоро вже почує, як йому є на ім'я, о-ля-ля. Але човен враз зненацька об щось грюкнув щодернацьке. Звіреня умить не щулось, і човна перевернулось. Потім виплило на щастя, не дали йому пропасти величезні острови. «Острови? А хто це ви? Бо ж не острів, бегемот, засміявся на цілий рот. Хто ж ти, диво кольорове, загадкове?» «Я не відаю, не знаю,
і сюди, і туди гасаю, там і сям усіх питаю, але імені не маю. От тричі мовчки бегемот довкруг себе обкрутився, тупцював, сопів, трудився. Хто ти є, і я не знаю. Лиш як ступи ноги маєш, мов у мене причудові. Але решта шкода мови. Грива – поні, вуха – такси. Не вгадаю, хто ти власне. Звіринятко засмутилось. Мандрувати знов пустилось. Тут маленький бегемотик підступив якраз навпроти і каже так. Чи ти осліпло? Глянь, які барвисті мітли! Зовсім хвіст твій. Ті хвостаті зможуть щось тобі сказати. Звіренятко враз зраділо, попрощалось і заділо. Подалось у клопотах до хвостатої істоти. О, папуго, будь здоровий! Я таке ж бо кольорове! Ти назви моє ім'я! Хто ж бо я? Бо не відаю, не знаю, і сюди, і туди гасаю, там і сям усіх питаю, але імені не маю. Вирячив папуга очі, і тоді як заскрегоче, хоч і хвіст твій саме раз довгий, пишний, як і наш, не папуга ти по всьому, дай нам спокій і йди додому. На тлі неба вечоровім місяченька біле коло, і хмаринка білосніжна пропливає легко, ніжно. Звіреня відчуло втому. О, якби лягти самому, щоб ота мала хмаринка послужила за перинку. Сталось так, як захотіло, в мандри сонні полетіло. Звіреня в небеснім ліжку. Зранку знову рушу пішки. Ось по вулицях у місті ходить звіреня барвисте. Інших звіриків охоче зустріча на кожнім кроці. Біля довгої крамниці, де з булками всі полиці, зграя збіглася собача. Всі на привязі одначе. Величезні і маленькі, добрі, злющі, трохи зленькі, глупі, мудрі і кмітливі, грізні, чемні, пустотливі, тлусті, грубші і худенькі, чорні, білі і руденькі, і мисливські, й дуже хатні, чесані і пелихаті, і незграбні, і дзендзюристі, еластичні й шовковисті. «Вам привіт, собачки любі! Може, я собача згуба? Може, я, наприклад, такса? Не відмовте, о, будь ласка! Я не відаю, не знаю, і туди, і сюди гасаю, там і сям усіх питаю, але імені не маю». Тут залаяли собаки. «Вау-вау! Ми тебе не хочемо знати! Хоч такі, як в такси вуха!» І хвостом зганяєш муху, не кривіш у тебе лапи. Чим хвалишся, хочем знати. Ще й не маєш повідка. Що за тяця ти така? Ти не пес, не має мови. Чупірадло кольорове. Знов по вулицях у місті ходить звіреня барвисте. На прогулянці гадає, що ніхто його не знає. Кажуть всі, воно ніхто. Казна, що воно ото. І не риба, не лошатко, не папуга, не писятко і не песяча блоха. Ха-ха-ха. Звіреня мале барвисте загубилося у місті і розплакалось чогось. Та ось! Ось воно враз зупинилось, на весь світ проголосило, всім ізблизька, іздаля. Безсумнівно, я
є я. На двох парах своїх лапок я є я гуляє парком, тішиться красою світу. Як чудово знову жити! Раптом глянь, кругом кульки, мильні хтось пустив бульки, що прозорі, як скляні, більші й менші осяйні, веселково-кольорові. Я є я врастрім голово до найближчої погналось і себе у ній пізнало. Це ж люстерко голубе, в ньому бачу я себе, себе! Носом звіреня до бульки, булька трісь, нема вже кульки. Зникло дзеркальце блакитне, в ньому зник і мій відбиток, віддзеркалена подоба. Я є я, моя особа. Я отут не був би вдома, все кругом мені знайоме. Чи було я тут раніше, що так мило, наймиліше? Серед квіття, розмаїття, поміж стебла, поміж віття, я є я, щасливе ходить, не вишукує пригоди. Там і сям вже не гасаю, хто є я, нарешті знаю. Й подалося між тварини, щоб потішитися з ними, що йому вже на ім'я я є я. І ніхто не скаже «ні», бо вони ж не дурні. І вівця, коза, корова, в них тепер одна розмова. «Ти є ти! О, ти є ти!» Двох таких вже не знайти. А хто вперся, мов не чує, як віслюк або пень, в голові йому бракує дзень. Дякую, пані Олю, за допомогу і нам, і звіряткові знайти себе. А вам, діти, нагадую, що усі ми були на планеті дітей Львівського радіо, де відбуваються усякі-усякі дива. Юнчуки летять літа, наша мама молода, і в очах палка любов, тож Дякую.